В Ізмаїлі на морському вокзалі пройшов благодійний ярмарок під символічною назвою «В мені Україна болить». А силами талановитих вокалістів міста було проведено ще й концерт. Організаторами благодійних заходів виступив жіночий клуб «Рукоділля» «Ведуньї». Ми збираємося в своєму жіночому клубі «Ведуньї» періодично. Ну, після початку війни, звісно, наші зустрічі прекратилися. Але ми розуміли, що живе спілкування, підтримка друг другу – це найголовніше. Вот мы решили в июне наконец собраться, просто посидеть, поговорить, пообщаться, какие-то мероприятия организовать, потому что бездействие это тоже убивает. Мы не можем быть в стороне. Наш клуб должен, а у нас очень активные, мы сами по себе очень активные люди. Мы понимаем, что обязательно мы должны чем-то как-то помочь нашим воинам. И в то же время мы подумали о том, что мы так давно не собирались. Вот так все вместе, по-доброму. И, вы знаете, получилось даже лучше, чем мы ожидали. До участи долучилися ряд громадських організацій. Союз художників Ізмаїла, Союз фотохудожників Ізмаїла та адміністрація арт-кафе «Пікнік», біля якого і розмістилася виставка та проводився концерт. Дуже багато людей відкликнулися. І навіть в останній день, от як вчора, можна ли присоединитися? Но мне не хотелось, чтобы это было спонтанно и неорганизовано, и была куча мала. То есть желающих поучаствовать в этой акции у нас достаточно много. Причем художники дали бесплатно свои картины на лотерею, мастерицы дали свои работы. Кто-то будет продавать и часть денег нам перечислять, то есть на наше мероприятие. Поэтому я очень рада, что откликнулись все. Головною метою благодійного ярмарку став збір коштів на придбання приладу нічного бачення для українських військовослужбовців у Краматорську. Цель мероприятия – собрать деньги на прибор ночного видения для наших защитников Краматорске. Это большая сумма. Естественно, мы сразу за один раз не соберем. Поэтому мы будем продолжать. Мы будем проводить акции. Мы будем проводить какие-то театральные мероприятия, вечера. Ну, я думаю, что мы обязательно соберем эту сумму. В ході благодійного ярмарку всі бажаючі могли придбати собі сувенір, картину чи гарну прикрасу. Окрім жіночого клубу «Ведуньї», до участі долучилися й інші творчі майстерні та майстрині. Ми, жінки, намагаємося всіми силами якось допомогти. Може бути, хтось скаже, що веселительні мероприятия не к місту, але, по моєму мнению, все, що ми можемо зробити для перемоги, ми робимо. Так як я можу своїми руками робити ось цю красоту, я її роблю. Я ее продаю и тоже часть средств перечисляю на ЗСУ, на покупку необходимого оборудования для наших воинов. Тематика у меня виноград, это церковный символ, а також вважається виноград, это до богатства, это до того, чтобы мы были все з'єднані, як грона винограду. Тим більше, що ми Бессарабія, ми любимо працювати, ми любимо не лише їсти виноград, але і вишивати. Крім цього, в рамках ярмарку проводилася безпрограшна лотерея. Виручені кошти з неї так само йшли на благодійність. Концертна програма також була насичена та цікава. Послухати пісні, за якими вже давно всі скучили, зібралося чимало людей. Зі своїми найкращими номерами виступили вокалісти обласного центру національних культур, ізмаїльські музиканти та місцеві співачки. Не збивай мої пороги, намалюй собі дорогу, та зараз відпускаю ще раз. Ту сила, де мама моя щаслива, там мій дім. Там я мала, зростала, цвітко всі завлікала, і щастя вишивала рідним всім. Ой, устану,
До концертної програми долучилася відома ізмаїльська поетеса Оксана Картелян, яка прочитала авторський вірш про жінок, які через війну змушені народжувати в метро. Загляни в глаза війні. Страшно? То-то. Вот и мне. Стерва щурится хитро. Ты рожать пойдешь в метро. Будешь там орать про мать. И негде в Харькове рожать. Проводити подібні благодійні ярмарки представники жіночого клубу «Ведуньї» збираються й надалі. Кажуть, доки українським військовослужбовцям потрібна допомога, такі заходи мають місце бути. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.